Другий рік поспіль наша школа санаторна є практичною базою для проходження курсів підвищення кваліфікації вчителів початкової школи, вчителів біології і адміністраторів, тобто директорів, заступників директора шкіл. Дуже приємно, коли приходять до нас люди, і я, маючи великий досвід управлінської діяльності, розумію, що їх більше за все цікавить практична реалізація того, що втілюється зараз у житті школи. Тобто нова українська школа, які технології, як ми співпрацюємо із батьками, з дітьми, як ми зацікавлюємо цих дітей. У нас дуже гарна матеріальна база. І розумні вчителі, звичайно ж. Тому, крім технологій нової української школи, запроваджуємо і елементи медіаосвіти. І це, як правило, зацікавлює наших слухачів. Їм цікаво поспілкуватися з практиками, як це на практиці втілюється, що такі маленькі діти а вже можуть виконувати функції в журналістиці. Або критично відноситись до тієї чи іншої інформації. Тому дуже приємно, що маємо таку можливість показати, поспілкуватися і в цьому процесі навчитися чогось самим. Це обмін досвідом, дуже приємно. Крім того, в нас є дуже гарний вчитель біології, матеріальна база гарна, кабінет біології. І ми якраз використовуємо нові підходи STEM освіти у викладанні цього предмету. Тобто не тільки біологія, ми охоплюємо всі природничі науки і навіть ті, які не поєднуються, здавалось би, на перший погляд. Це і арт, і фізик. Це і історія, це і мистецтво, і писанкарство, до речі, відіграє дуже значну роль у вивченні і запровадженні медіаосвіти. Робота з проектами. У нас 8 міжнародних проєктів, в яких беруть участь наші вчителі і діти. Тому є чим поділитися, є що запропонувати слухачам. І я думаю, що це якраз піде на користь усім. Я маю великий досвід роботи управлінської діяльності, і тому розумію, як керівники, як я маю значний досвід управлінської діяльності, і тому розумію, які проблеми стоять перед керівниками шкіл якраз зараз щодо запровадження нової української школи, щодо покращення якості освіти, щодо створення нового безпечного освітнього середовища і зацікавлення між батьками, дітьми і колективом школи. Тому дуже цікаво, ми цього року якраз брали участь ще в одному проєкті Healthy Schools. Це здоровий спосіб життя, який лежить в основі нашої діяльності, оскільки специфіка санаторної школи якраз поєднує у собі освітню діяльність і медичне обслуговування дітей, які потребують тривалої реабілітації. Нова українська школа. З чого вона починається? Звичайно ж, із перших хвилин, коли дитина переступає поріг свого рідного класу. І от не випадково зараз введені ці ранкові хвилинки, коли вчитель налаштовує дитину на порозуміння, на підняття настрою, на те, щоб дитина була спроможна навчатися і отримувати нові знання. У такій дуже простій обстановці, коли вона не боїться вчителя, вона відверта з ним. Маленькі діти завжди готові поділитись не тільки тим, що вони знають, а тим, що відбувається вдома з батьками. І, звичайно ж, як на практиці вони опановують ці знання, це можна побачити і зворотньої реакції дітей.
Тому у нас в школі підготовлена повністю вся початкова школа до реалізації основних положень нової української школи. У нас створено, як бачите, нове освітнє середовище, воно створене в кожному класі, у кожному коридорі нашої школи. І тут важливо, що вчитель має можливість застосувати нові освітні технології. Ми забезпечені інтерактивними дошками, методичною літературою. Крім того, кожна дитина має невеличкий нетбук і освітні програми з IT-технологіями, а це дуже цікаво дітям, дуже цікаво, тому що вони ж сучасні діти, у них зовсім інше бачення світу. І для того, щоб це все використати для здобуття нових знань, ми це і запроваджуємо. Крім того, медіаосвіта, вона приходить у наше життя щодень. Кожного дня ми бачимо нашу інформацію, яку нам дають засоби масової інформації. Ми читаємо пресу і, звичайно, дорослі люди не завжди можуть розібратися, як критично підійти до тої інформації, яку надають нам. А цього треба навчати із самого дитинства. І тому основи медіаосвіти ми починаємо закладати уже з початкової школи в рамках нової української школи. І дуже цікаво відбуваються зустрічі практики вчителів, які приходять до нас, із нашими вчителями-практиками. Це поєднання, обмін думками і взаємонавчання. Тому ми дуже зацікавлені у співпраці із Каразінським університетом. Ми готові надалі ділитись тими напрацюваннями, які маємо, і здобувати нові знання. Тому дякуємо керівництву університету, що ви визначили наш заклад одним із тих, куди приходять ваші слухачі на практику.